Цього року розподіл в інтернатуру для випускників бюджетної форми навчання проходив на основі їх рейтингу, що був сформований університетом. Незважаючи на війну, кожному випускнику-бюджетнику було запропоновано місце державного замовлення для проходження освітньої частини підготовки в університеті та практичної частини підготовки на базі стажування лікарів-інтернів. Випускники-контрактники отримали довідку про форму навчання та самостійно обрали місце проходження інтернатури за кошти фізичних або юридичних осіб. Слід зазначити, що на момент закінчення університету студенти вже цілеспрямовано обирають майбутню спеціальність не тільки для проходження інтернатури, але для подальшої медичної кар'єри. Для проходження лікарської інтернатури я обирала спеціальність анестезіологія та інтенсивна терапія. Тому що мені дуже подобається ця професія, вона є надвідповідальною. Перш за все, лікар-анестезіолог відповідає за підготовку пацієнта до операції, підготовку до знеболення, сам процес знеболення та, звісно, реабілітаційний період. 6 років навчання, інтенсивне навчання позаду, але я впевнена, що самі відповідальні роки в моєму житті чекають на мене в майбутньому. В Одеському національному медичному університеті я отримала досить сильну практичну та теоретичну базу, щоб почуватися досить впевненим лікарем-інтерном у найближчі 3 роки. Більшість випускників точно знали не тільки про обрану спеціальність, а й конкретне місце проходження інтернатури, адже вони вже кілька років працюють у вільний від навчання час в конкретних медичних закладах. Я обрала анестезіологію в 11-й лікарні в місті Одесі. Чому саме ця спеціальність? Тому що я працюю 2 роки в цій же лікарні операційною медсестрою в хірургії і спостерігаючи як глядач за їхньою роботою, мені було дуже цікаво. І я захотіла стати не лише спостерігачем, а їхньою колегою. Я вибрав спеціальність для проходження інтернатури – це ортопедія, травматологія. І з першого курсу, як я навчався в Одеському національному медичному університеті, я завжди мріяв стати ортопедом-травматологом. Починаючи з 2-го курсу, я проходив хірургічний кружок в воєнному госпіталі, а потім, починаючи з 4-го курсу, ходив на чергування в 11-ту міську клінічну лікарню. Я хочу побажати всім студентам Одеського національного медичного університету, це саме головне, це витримка, це задоволення від студентського життя, також хочу побажати, щоб ви добивалися своєї цілі, щоб стати висококваліфікованим лікарем. І хотів сказати, що студентське життя проходить так швидко, що в мене таке відчуття, що вчора я тільки поступав в наш Одеський національний медичний університет абітурієнтом, подавав документи в прийомну комісію, а сьогодні я вже фактично є лікарем-ортопедом. Дійсно, час навчання спливає дуже швидко. Як зазначила керівник відділу інтернатури університету Вікторія Хацько, справжній лікар вчиться не тільки в університеті, а потім в інтернатурі, а все своє життя. А інтернатура – це ще одна перевірка для майбутнього лікаря на професіоналізм, людяність та вірність обраної стезі. Ми дуже пишаємось нашими інтернами, які закінчили інтернатуру цього року. На них припали такі тяжкі випробування. Спочатку ковід, потім початок військового стану. Вони всі майже приймали участь у допомозі і лікарням, і нашому населенню. Багато хто пішов працювати волонтерами. Багато було донорів. Приймали участь у евакуації з території зіткнення, з території бойових дій. Діти залишились працювати в інтернатурі в Миколаєві під час всіх обстрілів, вони не покидали міста. Повернулись після деокупації, працювали в Херсоні. Ну, вони поводили себе майже героїчно і хотілося б сказати їм велике дякую. Ми це все знаємо, ми ними пишаємося і ми вважаємо, що вони
вже задовго до закінчення інтернатури та отримання сертифікату, вони вже мали право називатися справжніми лікарями. Ми також пишаємося нашими випускниками, які, незважаючи на військовий стан та на тяжке положення в країні, не залишили її, по-перше. По-друге, залишились вірними своїй професії, не покинули її та прийшли до інтернатури закінчувати свою освіту. І ми дуже-дуже сподіваємось, що принаймні сертифікат лікаря-спеціаліста вони вже будуть отримувати після перемоги і в мирній Україні будуть працювати.